Біціклі. Вже біціклі, вже є ціла трилогія. Пам'ятаю, бо раз був біціклі такий триколесний, дитячий популярний, то був біціклі для такого вже підлітка. Возив Олену там на багажнику. Ну і це тепер біциклі вже для такого юнака, кажімо, біциклі. Тебе возив я на біциклях, на раму спереду тя клав. Ми час проводили у фіклях, тебе мусив скомотав, а ти ся весело сміяла. Я в тому чув любви мотив. І над землею гібось літала, бо так колеса я крутив. Раз появився хлопець Пішта, тебе надовго і повіз. І з ним рунятиметься ністо, побив мене, як фістку туз. До нього ти сідала ззаду і обнімала за плече. Та так і був напився яду, мене картина ся пече. А довго тот, як заведеться, горі селом, як позене, і без сліда і свого серця ти накіряла геть мене. От так з біциклями обстався я на обочині життя, і пусто й задар я старався ще раз вернутися до тя. Той Пішту зопер міліціста за те, що солом не надів, і ходить зараз пішо, і наростає без малів. Тепер уже той голос чути, мій дорогенький, де ти де? Но час назад не повернути, як біциклі назад не йде.